Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про приліт пернатих на Дніпропетровщину, їх зимівля та виклики під час війни і в умовах кліматичних змін. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії орнітолог, волонтер, старший викладач кафедри анатомії, гістології і патоморфології тварин Дніпровського державного аграрно-економічного університету Арсеній Богомаз. Вітаю вас. Пане Арсеній, як пройшла ця зима для пернатих на Дніпропетровщині та в цілому, можна сказати, для нашої країни, де точиться війна? Давайте порівняємо з минулим роком, тому що минула зима, вона була більш тепліша, і дуже багато птахів пристосувалися до цього. Тобто залишалися і спокійно перезимували. В цьому році трошки більше морозів пробуло, і дуже багато птахів, які не характерно зимівля вони на нашій території, вони лишились і вони зіштовхнулися з різноманітними проблемами. В тому числі і була загибель, спостерігалось таких птахів у нас в місті, на нашій території. А які саме птахи лишилися? Особисто я в зимовий період часу, сильні морози, бачив білих чапель, які ось перемога, там де виходить колектор, все замерше і вона там трошки відігрівалася. Тобто вона була там не одна, я не можу сказати, що це поодинокий випадок. Лебеді під час морозів, вони переміщувалися більш південніше. Тобто частково вони у нас зимували, але вони більш переміщувалися, тобто вони мігрували. І був випадок, коли до мене зверталися МНСники та й просто люди, коли бачили, що молодняк хворів і гинув. Тобто також був випадок, коли чорношия гагара люди знайшли. Це в Синільському районі, але, на жаль, вона деякий час пожила, вона харчувалася, але вона була травмована. Тобто, і це так само, оці морози, вона любить відкриту місцевість, тобто ми розуміємо, що вона десь плавала, вона спокійно собі жила на відкритій місцевості, в воді мається на увазі. Після настання холодів почало замерзати, вона шукала інше місце, десь як з якихось причин травмувалась, люди знайшли, але, на жаль... Навіть кригою так травмувалася, десь намагалася не можу сказати, вирватись. Чи крига, тому що ознаків обмороження в неї не було. Угу. Тобто, на жаль, вона не вижила. Хоча вона харчувалася, це, для гагар взагалі не характерне таке утримування в умовах такі клініки або якихось домашніх умовах. Складно їх виходжувати. Тобто з викликами зими все ж пернаті зустрілися і якось намагалися виживати. Пане Арсенія, чи зустрічались випадки, коли птахи потерпали, наприклад, як ви сказали, лебеді ці, чи вдавалось вам залучатись на їхню ліквідацію пастки на кризі? За останній рік дуже багато випадків, коли люди звертаються. Я співпрацюю з зооконтролем дуже тісно, і люди, звісно, вони шукають можливість десь якось врятувати птахів і звертаються до зооконтролю. Зооконтроль переправляє їх до мене. Якщо це можна якось вирішити в телефонному режимі, ми це вирішуємо. Якщо ні, то я птахів забираю. Наприклад, люди звернулися ще восени перед першими морозами, що вони бачили далеко. Всі полетіли, а він лишився по полю ходив. Вони за ним спостерігали, ми домовились, і коли настали перші морози, лелека прийшов до ферми, люди його забрали, він був дуже виснажений, це віковий птах, я так розумію, він просто не міг вже відлетіти. Тим не менш, спочатку він не довіряв, не брав їжу, доводилося місяць годувати, потім він спокійно брав їжу, протягом 2 місяців жив у нас в університеті. Я домовився в приватний зоопарк, дуже гарний місце. І він зараз там мешкає, йому добре. Він разом з фазаном поїхав, якого машина збила. Тобто дуже багато птахів потрапляють. Що стосується лебедів, то всі, мабуть, бачили відео, там де МНСники хлопці, вони взагалі украсені, коли вони під'їжджали, забирали птахів. Я також приймав участь, я цих птахів забирав до себе, але проблема в тому, що коли птах вже підпускає, дикий птах підпускає до себе людину, значить йому вже зовсім погано, він виснажений, тобто він захворілий. І таких птахів дуже складно виліковувати. І тоді в той день забрали 2 лебедя молодих. Один, у нього була сильна пневмонія, він в ту ж ніч, на жаль, загинув.
А наступного у нього було бактеріальне захворювання. Я так розумію, що це вся зграя. Десь під час міграції молодняк захворів. Тобто дорослі вони носії лишились, бо у них імунний статус трохи краще. Молодняк захворів, і вони поступово почали випадати. Люди помічали, вони звертались до ДСНСників, до волонтерів, намагалися їх врятувати. Ну, в другого птаха антибіотикотерапія, ну, вдалося врятувати, слава Богу, все нормально. Але, на жаль, маємо те, що маємо, дуже багато птахів гинуть. А от чи складно потім птаху дикому, якого людина вже приютила, вигодовувала, пристосовувала до життя, потім далі жити? Можливо, це на віковий проміжок? А це, знову ж таки, впливає. Залежить від ситуації. Якщо птах травмований, тобто він вже не здатний літати, то да, це вже пожиттєве утримування. В якихось пташниках, дуже часто люди в приватних подвір'ях тримають, да, разом з домашньою птицею. Якщо це птах, він просто виснажений, або молодий, який не зміг полетіти, то існують такі програми, вони в довільному порядку, але просто, щоб залишати їжу, щоб птах, він же відвикав від того, що його годують. Тобто, що він поступово сам шукав. І навесні цей птах випускається на природу, він адаптується під цього процесу, а потім просто воно вже вливається в якусь граю, якщо це зральний птах. Зрозуміло, дякую. Ну і через різке потепління клімату багато перелітніх птахів лишаються зимувати у Дніпрі, ви за це зазначили. Наприклад, шпаки, яких спостерігають взимку у місті, зазвичай вони на зиму відлітають до країн Південної Європи або Північної Африки. І саме з їхнім поверненням ми завжди асоціювали прихід весни. Чому так відбувається? Яке знайти пояснення цьому, як вони взагалі виживають при морозі і чи змінюється їх харчування? Харчування, звісно, змінюється не так, щоб сильно, але все ж таки під час зими нема вже доступу до тих самих ягід і тому подібне. Ну, шпаки, слава Богу, вони поїдають там личинок, черв'яків і тому подібне. Якщо зима, не сильні морози, тобто не промерзає ґрунт, вони мають змогу знайти їжу. На жаль, ця частина птахів, які не відлетіли, яких не характерно зимівля, вони гинуть. Ну, тому що морози вони затягуються і тому подібне. Але частково вони в південніших частинах України вони виживають. Невелика кількість, але виживають. Це, ну, на мій погляд, це не дуже добре, тому що птахи вони все-таки мають перелітати. Тобто, ну, людям подобається, да, взимку зустріти шпака, але для самого птаха це не дуже добре, тому що це і впливає на загальний стан організму, само собою це впливає потім на його репродуктивні здатності, чи він зможе виховати собі заміну, тобто молодняк вийти. Ну, та сама ситуація, що зі шпаком і птахи вільшанки, рідкісні для Дніпра гостей. Що скажете про них? Чому вони тут зимували? Знову ж, це ж пов'язано з таким потеплінням. Якщо ми проаналізуємо так останні там десятиліття, то ми побачимо, що у нас зими вже не такі сурові, як раніше. Потепління, воно сприяє збільшенню харчової маси. Для птахів, у таких зерноїдних або комахоїдних, у них проблема – це доступу до їжі. Якщо шару снігу ж нема, шару снігу нема, вони можуть знайти собі джерело харчування. Тому вони і лишаються. І знову ж таки, наголошую, що їх все-таки певна кількість гине, на жаль, тієї кормової бази, яка могла бути, їм недостатньо. Тобто вони постійно в пошуку їжі, а у птахів дуже швидкий обмін речовин, і їм потрібна велика кількість їжі. Можна сказати, що пристосовуються так до цих кліматичних змін, але виходить не у всіх, не всіх витривалі організми і умови. За вашими спостереженнями, чи стало в нас більше годівничок в місті? От, чи більше люди стали от піклуватись про тих птахів, які змушені були лишатися на зиму в нас і не привласнені в цьому? Ви знаєте, я сам батько і сам спостерігаю, як у школі з дітлахами працюють. Їм пояснюють, що треба допомагати птахам, треба робити годівниці. І до мене син додому приходить, говорить: пап, тато, давай зробимо годівничку. Без питань, давай зробимо годівничку. І ну, я часто буваю за містом або в таких скверах, парках, вздовж Дніпра, і я бачу, що такі годівнички, вони є. Люди їх з пляшок роблять, дерев'яні, але підгодовують птахів. Тобто я не можу сказати, їх збільшилось або зменшилось, я можу лише зазначити те, що завдяки загальним зусиллям все-таки є піклування про дику природу. Це дуже добре.
Як от краще реагувати, коли ми бачимо тих птахів, які не полетіли і, в принципі, не мають бути тут взимку, щоб не нашкодити саме їм? По-перше, не лякати їх і не намагатись терміново впіймати. Найкраща процедура – це звернутися до фахівця і проконсультуватися. Ви можете зателефонувати в будь-яку ветеринарну клініку. Ну, у нас усіх є тварини, і ми співпрацюємо з якимось лікарем. Якщо цей лікар, він відверто скаже, що я не знаю, я не розумію, і він порадить, до кого звернутися. Тобто, це трошки витрачається час, але можна знайти на фахівця, який вам порадить, що зробити в цій чи іншій ситуації. Багато випадків, коли люди намагаються вловити, там падають в воду або ще щось. Ну, кумедні ситуації. Я розумію, люди хочуть допомогти, але ж треба якось і про власну безпеку, і про безпеку птаха. Тому що птах знайшов собі місце, де плесо, де нема криги, він там відпочиває, він там знаходить якусь собі їжу, і тут ви починаєте його терміново рятувати, ви його полохаєте, і не факт, що він полетить в те місце, де також є відкрита водойма. Тобто він може десь на кригу сісти, і там примерзнути, нестача їжі, він може загинути. Тому, головне не нашкодити. Да, завжди, головне право не нашкодити. Ще маємо розуміти, що птахи також хворіють, вони можуть переносчиками якихось захворювань бути, і треба бути дуже обережним. Тобто контактувати обережно. І знову ж таки, якщо якісь дії приймати, порадитись з фахівцем. Дякую. За вашими спостереженнями, чи прилетіли вже птахи до нас, повернулося, потеплішало трошечки, і, можливо, якісь незвичні в нашому регіоні пташки з'явились? З приводу повернення, дивіться, трохи потеплішало, переважно водоплавні птахи, так як крига потихоньку поступово відходить, вони з південніших районів нашої країни просто переміщуються західніше. Розумієте, і сказати, що вони прилетіли, я не можу, тому що я ж не знаю, де вони зимували. Так. Да. Знову ж таки, ті самі шпаки, да? От, ознака, да, приходу весни. Чи вони прилетіли з південніших районів, чи вони все ж таки повернулися до України? Я також цього не можу сказати. А аномалію у вигляді різноманітних птахів, які не характерно зимівлі на території Дніпропетровської області, вони завжди з'являються. Тобто незалежно від пору року. Тому ми не знаємо, звідки вони з'явились. Тобто ми їх побачити можемо, але... Якісь незвичні птахи в нас з'явились? Непритаманні нашому. Ви знаєте, я не можу сказати, що незвичні, тому що постійно щось з'являється з якоюсь періодичністю. Які прогнози на весну від вас, як волонтера, орнітолога, дасте? Я дуже сподіваюся, що все буде добре. Дуже переймаюсь за ті райони, де ведуться бойові дії, коли птахи роблять кладку, починають висижувати, але цей галас, шум вибухів, він їх полохає, вони кидають кладку, яйця холонуть. Тобто їм потрібно або робити нову, або просто цей рік з розмноження випадає. Якщо цей рік замороження випадає, нема молодого поголів'я. Якщо роблять нову кладку, молодняк може не стати на крило, тобто не набрати сил для того, щоб полетіти. І такі птахи лишаються. Тобто ми їх можемо спостерігати як нехарактерний вид зимівлі. Тобто це також це з цим пов'язано. І тому я сподіваюся, що все ж таки все буде добре. Чи можемо припустити, що загрожує різке зниження популяції саме птахів у зв'язку з бойовими діями? Дивіться, в будь-якому випадку зниження популяції є. Це, знову ж таки, бойові дії. Це покинуті тварини. Будь-яка тварина, вона шукає собі джерело живлення. У всіх людей є коти-собаки. Коти-собаки, вони тікають, вони їх кидають, або ще з якихось причин вони лишаються на території, їм треба харчуватись, вони полюють. Коти-собаки – це хижаки. Так. Вони полюють на молодняк, розорюють гнізда, ну і батьківське поголов'я. Тому зниження є, на жаль, і воно буде, поки такі умови у нас в країні є. І наостанок, які в цілому ви можете описати проблеми, які існують для пернатих зараз, і, можливо, які способи їх вирішення бачите? Ми всі віримо в перемогу. Я думаю, що найкращий спосіб – це буде наша перемога.
відкинути ці проблеми, які цим пов'язані. Тобто це і, наприклад, водоплаваючі, це знову ж таки водойми, дзеркало зменшилось, так. Тобто гніздування менше, харчова база також менша. Ті тварини, які в гаях, птахи в гаях мешкають, да, в лісах, також вони від цього потерпають, тому що велика кількість цих місць зруйновано, або їх вже майже немає. Тобто, я сподіваюся, що це якось воно наладиться, що все буде добре. Ну, ми не раз помічали, що під час прильотів та обстрілів ворожих просто падали камнем донизу ці пташки. Ми якось можемо цим повпливати, захистити, попередити? На жаль, ми самі не знаємо, коли буде наступний прильот, і якось захистити птахів дуже складно. Простіше тим птахам, які мешкають в зоні, де люди живуть, вони більш звикли до громких звуків гучних. А ті, що на природі, да, за містом, там, в гаях, в полях, вони зовсім не пристосовані до таких різких звуків. І тому, що можуть дуже сильно полокатись. Через це вони травмуються, а травмування призводить до малої мобільності. Мала мобільність, вони можуть стати жертвою більшого хижака. Дякую. За вашими спостереженнями, минулоріч, коли птахи повернулися до нас, прилетіли з теплих країв, і який прогноз можете дати на цей приліт? Прогноз дуже складно давати, тому що ще прогнозують, що будуть холоди, але так ми знаємо, що птахи якось це відчувають. Так. Тобто я сподіваюся, що вони все ж таки трохи затримуються і вже після холодів прилетять, коли все буде добре, коли вже не буде ризиків для життя. А минулому році вони прилетіли доволі таки рано. Ну і у нас і весна в минулому році раніше. Весна рано, так. Віримо в перемогу, віримо в настання теплої весни. Разом захищаємо наших птахів. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про приліт пернатих на Дніпропетровщину, їх зимівлю та виклики під час війни і в умовах кліматичних змін. В гостях нашої студії був орнітолог-волонтер, старший викладач кафедри анатомії, гістології та патоморфології тварин Дніпровського державного аграрно-економічного університету Арсеній Богомаз. Дякую, що завітали. Дякую за привіт. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.